Друзі, вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні максимально розслаблена атмосфера, неділя, нікуди не потрібно збиратися, поспішати. Вже обідній час. Каролінка встигла поспати, ми поїли. Старший пішов на двір гратися з друзями. В мене в планах помити волосся, посушитися. І було б дуже добре помити машину, бо вона дуже брудна. Уже дощів не передають на тиждень. Але це не так просто, як хотілося б. Тому що треба, щоб в цей момент, коли я буду займатися миттям машини, Кароліна спала. Тому, якщо вийде так влаштувати, то поїду помию машину і хотілося б ще поїхати подивитися, зробити пару фоток з дітьми біля сакури. У нас в місті цвітуть дуже красиві, пишні сакури. Там вже, знаєте, лінивий не сфоткався. От. Тому теж хочеться гарну фоточку. От такі от плани на неділю. Приємного перегляду. Дякую, що дивитеся. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтеся, ставте свої пальчики. Сьогодні для Кароліни овочевий суп-пюре. Зараз посушу коси і будемо збиратися на двір. Використовую дуже класний спрей. Термозахист. Плюс тут ще, крім термозахисту, тут 10 в одному. Мені подобається він.
Я помітила, що є на рахунок Дайсона, люди діляться на два табори. Одні ті, хто не розуміють взагалі прикола цього девайса і рахують, що це чисто маркетинг. І другий табір – це ярі поціновувачі і дівчата, які бажають його собі отримати. Я не відносилась ні до першої, ні до другої категорії. Я знала, що є така класна італійська фірма, але я, скажімо так, не було в мене такого запиту, да, отримати такий фен. Але чоловік зробив мені на день народження такий подарунок. От, і що я можу сказати? Расчосочка з феном, клас, в мене дуже густе волосся, ззаду воно кучерявиться, спереду пряме. І мені подобається сушити. Воно зразу сушить, розчісує і витягує. Мені моя карешка після Дайсона подобається, питань немає, і набагато мені легше моє густе волосся сушити Дайсоном, ніж простим феном, тому що там треба і розчісуватися, і сушитися одночасно, волосся багато. Але чик-чик, прочесав, висушив, і, до речі, набагато менше зусиль і часу витрачається. Також є ще така класна штука в моєму наборі, як такі накрутки, які самі типу, накручують волосся, я якось покажу. Але прикол в тому, що в мене настільки важке волосся, що я накручую, і воно через 10 секунд просто весь локон падає. Крутить воно класно все, але якісь треба дуже класні стайлінги використовувати, щоб просто напросто трималось. Зібралися, вибралися поїхати подивитися на сакури, тому що вони скоро перецвітуть і буде шкода їх таки не побачити. Я їх сфоткав. Ти їх сфоткав? Так. А коли це ти? Сакури це такі білі? Ні, це такі рожеві. Вон до атаку я білу фоткав, бачиш? Та, ні, це цвітуть абрикоси. Сакури ми зараз побачимо. Маруся залишилася вдома, в неї болить голова, каже, що вона гулялась уже. Я гуляла з собою. От, а Устимка якраз забрали з собою. Ось вони наші сакури. 6 штучок їх тут росте. А людей біля них. Ще спробую сфоткатися. Дуже багато людей. Такі манюні. Зараз підійдемо ближче. Ось ці славнозвісні сакури, біля яких всі фоткаються. Це мої сакури. Пару кадрів нам так і вдалося зробити, да, Устік? Нас навіть дівчата разом сфоткали всіх. Я в кадр попала, це буває дуже рідко. Людей тьма, але вони так класно пахнуть, ці сакури. Від них такий класний запах, такий солодкий, кайф. Скільки людей. О, май гаш. Черга на фото. Ой. Як ця булька довго засинала? Булька. Їхали додому, а в Марусі голова болить. А поки моя бусінка смачно їла апельсинку, мама ще встигла помити холодильник. Хто молодець? Я молодець. Коротше, приїхали ми з сакур. Марії дуже боліла голова. Вона випила сироп, зробила масаж. Вона прийняла душ, її попустило, слава Богу. Я вже думала, що прийдеться викликати швидку. Я зварила їй супчик грибний, вона дуже любить з карпатських грибів, які восени збирали. Помила холодильник. Поки Кароліна їла апельсину, ай, ти купайся.
Ти купайся, купайся. Ляп-ляп роби, ляп-ляп. Поки Кароліна їла апельсину, я помила холодильник, посуд. Посадила Кароліну купатися, помила ще її стільчик для годування. Закинула після її трапези апельсинової все на прання. І, чесно кажучи, вже я трошечки підзаколібалася.